Чи дохання? Тут екопарк. Прервалася трансляція, друзі, але вони вже намагалися ламати пелькан. Вони стукають по ньому, грюкають і наступають. Тому хто ще не з нами, приїжджайте. Дивіться, як нас багато, і нас має бути ще більше. Нас же 11 тисяч, то де ви? Де ви ті 11 тисяч, які на наших спінах хочуть виїхати? Приїжджайте до нас і не бійтеся. Разом ми зможемо відстояти все. Не сидіть вдома, долучайтеся. Ми не дамо в обіду жодного з вас. Долучайтеся. Зараз буде підписано цей меморандум. Ми вам це гарантуємо. Ми гарантуємо, що наші об'єкти будуть добудовані. Ми гарантуємо, що будівництво тут буде здійснюватись. Ніякі ваші акції по 5, по 10 тисяч гривень. Ніякі ці ганебні вивезення піску з тітуханами з бойовими пістолетами. Вони не пройдуть. Ті ж самі тітухани, які тирять цей пісок і руйнують, як ви кажете, цю вашу екосистему з білокрилим орланом і Стравинським, живучим на цих лугах. Так от вони сьогодні тут всі одягнули балаклави, одягнули футболки характерні і стоять проти мерних інвесторів. Я закликаю всіх мерних інвесторів, тут є обмежувальна лінія, зайдіть за обмежувальну лінію, не підходьте. Основне завдання цих молодиків, розповідаю, їм сьогодні дали по 300-500 гривень за людину, в залежності від того, хто наскільки тренувався і так далі. Вони тут стоятимуть там зараз 2-3 години, за скільки їм заплатили. Ми вже стоїмо рік, я вам нагадую, і будемо стояти ще, скільки треба. Тому що ми вклали сюди свої гроші, і в нас немає іншого виходу, ніж стояти до кінця. Так нас залякують, так проти нас виводять зараз тітуханів, національний корпус, проплачені екопарк і так далі. Але ще раз кажемо, у закону руки довгі. Да, він не квапливий, але кожен правник знає, що у закону руки довгі. Кожного матлатого Стравинського він дістане. Не зараз, не через місяць, так через рік, через два. А у справедливості руки ще довші. Життя, воно справедливе. Карма наздожене кожного. Це 100%. Справедливість переможе. В нас будівництво обов'язково буде. У нас 11 тисяч недолених сімей. Не треба нас провокувати стуканнями по паркану, не треба провокувати зовнішнім виглядом, не треба валити зараз, намагатися паркан, не треба робити ці незаконні дії. Ми діємо виключно в мирний спосіб. Ми знаємо кожного в обличчя тітухана з екопаркою Сукорки. Ми знаємо кожного тітухана, хто вивозить звідси піски. Вони зараз стоять тут. Це я заявляю відповідально. Тому що особисто був 3 дні назад тут, коли ці самі особи стояли, 50 осіб озброєні, і здійснювали провокації, повалили там паркан, і 4 дні вже тирять, вивозять незаконно звідси пісок. Так от, ми проти провокацій. Не треба цих провокацій. Дарничани, якщо ви тут є, почуйте нас. Хіба це звалище краще, ніж нормальне будівництво, де можна походити, погуляти з дітьми? Невже це краще? Ви за це зараз стоїте? За цей мусор? Давайте краще згуртуємось, приберемо це сміття якось. Зробимо нормальну забудову, зробимо там екопарк, щоб для всіх було все нормально. Не треба звозити звідси, з усіх областей України, тітуханів, щоб вони боролися проти мирних людей. Купатися в озерах і ходити на цих пісках. І тому ми дійсно можна постійчувати. Ще раз закликаємо не здійснювати незаконні дії. Жителі Дарницького району, розходьтеся, будь ласка. Вам немає тут за що стояти. Ви стоїте зараз не за правду. Ми звертаємось до вас мирно, як інвестори Аркади. Ми нормальні люди. Ви по кожному з нас можете побачити. Сьогодні в вихідний сюди приїхали нормальні люди. Середній клас цієї держави, на якому тримається економіка держави. Люди, які вклали кошти в Україну.
будівництво. Он реальний сектор економіки. Розверніться і подивіться. Це будівництво. Кожна гривня в будівництво приносить 6 нових гривень в економіку. Що зробили ті, за ким ви сьогодні прийшли? Що вони зробили? Напечатали плакатики, пороздавали і розказали, що все буде добре. Але насправді це пшик, немає нічого доброго в їх словах і в їх діях. Тому ще раз закликаємо, не здійснюйте протиправних дій, розходьтеся. Немає сенсу в цій вашій акції. У нас мирний протест, який триває вже рік. Немає сенсу в цих ваших меморандумах з Нацкорпусом. В цьому немає ні правди, ні сенсу, ні добра, нічого, ні закону. Давайте музику гучніше. Хлопці, в жарте! Будь ласка, ще в нас там звук голосні є! Жарте, як ви можете, на п'ю! Тому що ми тут стоїмо за свої квартири. Ми
громада Дарницького району. І правда на нашому боці. Тож не посміхайтеся нам брехливо у вічі, а дайте відповідь собі. Ви саджали дерево? Коли останній раз? І доведіть нам фотографіями. Ви дуже активні в соціальних мережах. Але цього ви не робите, бо ваша мета зовсім інша, а не та, яку ви пропагуєте і серед людей зараз проводите. І прапору у вас у руках немає, пане Стравинський, бо прапори тримають інші люди. Так от подумайте, що ви робите і нащо ви це робите. І згадайте, що окрім вас є інша і значно масштабніша громада Дарницького району, яка відстоює свої права, яка, на жаль, змушена не жити 3 роки, а відстоювати це на Майдані, проводити мітинги численні. І не за гроші, бо інакше б цих мітингів не було. Тому що ми за свої права тут стоїмо. Нещодавно була акція, коли так званий екопарк намагався поплюжити ім'я нашого майбутнього забудовника перед посольством Литви. І ми приїхали, ми, звичайні люди, інвестори Аркади, приїхали, щоб показати цих брехунів і показати іншу правду. І от я зараз дам мікрофона жінки, на яку нападали під цим посольством. Пан Стравинський, я хочу звернутися до вас. Біля посольства ви грубим чином штовхнули мене у спину і назвали мене тітушкою. Ні, я не тітушка, я переселенка, мати 2 дітей. Ось мої діти. Ні, він чемпіон України з фігурного катання. Він захищає честь нашої держави. І мені соромно, що у Донецьку я захищала цей прапор. Захищали мої діти. І якщо ти гадаєш, що ти налякав мене оцими воїнними людьми, ні, не налякав. Мої діти не бояться цього. Вони звикли до такого життя. Звикли до блокпостів, коли ми перевозили речі. Вони, як собаки, сиділи в машини і читали молитви. А ти назвав мене тітушкою? Ось мої 2 тітушки. Я сьогодні привезла їх показати тобі. Я буду звертатися до посольства захисту жінок ООН. Мені вже вчора телефонували. І вже в мене призначено 2 інтерв'ю. І нехай вони побачать, що людина, яка штовхає жінку, не може захищати тварин. Ставицький, повернись обличчям і вибачте перед жінкою. Може, я не так сказала твоє прізвище? Вибач! Ганьба! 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 Жінки ходять по цим осокоркам. Мені дуже, щоб вони своїх дітей від тебе. Ти наглим чином біля посольства країни штовхнув мене біля посла. І ти не постидився образити свою країну. Ставлення до жінки – це основне. Тарас Григорович Шевченко вже говорить, жінка – це та сила, яка рушить, і її треба захищати. Тут стоять одні жінки, як тобі не соромно. Ти стоїш за спинами воїнних, і тобі не соромно. Це сором, що ми живемо такої держави. Я особисто спілкувалася з президентом, коли моя дитина відкривала льодову арену в Маріуполі. Я стояла з ними, спілкувалась. Він сказав, що він знає нашу проблему. Пан Зеленський, якщо ти чуєш мене, зверни увагу на людей, які захищають своє право. Право на життя у своїх домівках. Я вже 3 роки дивлюсь на свій будинок, але живу в однокімнатній квартирі. Кожного місяця я плачу великі кошти, щоб моя дитина стала спортсменом. У державі, яка не хоче вкладати гроші навіть ні в чого. Екологічної системи. Пан Стравинський, як тобі не соромно? Повернись обличчям і вибачся хоча б перед жінкою. Ганьба! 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 Ганьба!
ласка, мозмобіль! Ганьба! Ганьба! Дайте нам музику, нам треба перепочити! Вжарте, будь ласка! Додайте гудків і теплохода, і все, що маємо! За цей час ми вже навчилися стояти будь-кому! Ми навчилися припиняти будь-які проплачені акції! Ми знаємо, кому можна вірити, кому не можна! Не вірте, люди, скоріть, кому якось вийшли! Нам є заради кого битися і сражатися. Нам
є заради кого жити в наметах. Нам є заради кого витримувати оці всі напади, накльопи і брехню. Брехню, яку брешуть через деяких не... Деякі СМІ проплачені також. Кажуть, що в наших наметах нікого нема. Ніколи такого не було. У будь-яку погоду. І в сніг, і в мороз. У нас там живуть звичайні люди з дітьми. Тому що у них немає дома. Почуйте нас. Нам нема куди повернутися. Ви зараз постоїте тут по хорошій погоді. І розійдетеся по своїм хатам, по своїм квартирам. А в нас немає цих квартир. Немає дома, немає життя, нам нікуди повертатися. У нас тільки зйомні квартири та гуртожитки. І темрява вокруг нас. І тільки зараз у нас з'явилася надія. Надія на те, що наші будинки добудують. Надія на дом. Надія на дах над головою наших дітей. Ми залишилися без нічого. Переселенці не можуть навіть поплакатися на могилах своїх батьків. Тому що це ці могили на окупованій території. І ми тут жуємо завдяки вам, тому що вас вели в оману. І ви стали в протистояння проти забудови, законної забудови. Ми також хочемо парк. Хочемо гарний, красивий парк. Ми будемо слідкувати за порядком в ньому. Ми будемо виходити на суботники. Давайте разом прибирати! Прибиранням, так? Да? Ага. Коли 5 людей прибирає, а на корпусу стоїть 50 людей, чи що? Я не розумію. А чого ж ви сьогодні анонсували акцію з прибирання? Популяризацію, що ви тут, значить, громада Дарницького району. А чого ж стільки з вас стоїть в балаклавах в воєнізованій формі? І не всі прибирають, і зі зброєю. Який класний не піар у вас, друзі! Це дуже класно і супер! Тільки ми вже рік охороняємо майже цю територію. Вон, подивіться, назад, щоб там не було бомжів, наркоманів, щоб ваші діти не забирались на 25-й поверх, не летіли вниз з головою і не помирали. Розумієте чи ні? А ви тут приїжджаєте з Печерська, пан Стравінський, і розказуєте, як треба піднімати громаду Дарницького району, як треба тут прибирати і так далі. Та подивіться, тут прибиранням двох бумажок не обійдеться. Ви хоч бачили цю територію? Це просто свалка, куди промислово звозять мусор. Тут треба комплексно підходити до ситуації. Тут має бути нормальна забудова, як це передбачено генеральним планом. Там має бути нормально облаштовано парк і так далі. Те, що ви зберете два кулька сміття, це нічого не дасть. Тут всі дорослі люди. Не треба робити дитячі вчинки і видавати це як пропаганду. Може, це дешева пропаганда і це неправда. Прибирання ми це, звісно, зробимо, шановні. Ви за це не турбуйтесь, вийде тут і тисячі, і дві тисячі. Але ми хочемо прибирати біля своїх домівок, яких тут ще немає. І хочемо прибирати нормальну територію, нормальний парк. А не прийти прибирати і наштовхнутися на 100 чоловік над корпусом балаклава. Це вам варто зрозуміти, і це вам треба, щоб дійшло трошки. Коли тут приїжджаєш, оці 50 людей зі зброєю, кажуть, що тебе в лісі прокопають.
Будь ласка, давайте вімкнемо гучніше музику. Ми інвестори банку Аркада. Ми вже рік ходимо на мітинги. Наша громада 13 тисяч сімей. А нас більше 40 тисяч сім'ями. Ми вже рік звертаємось до реальної громади екопарк Осокорки. Реальної громади з проханням знайти компроміс. Так а що ж ваші лідери, Стравінський? Хотіли знайти компроміс? Ні! Тільки обсирати в чатах і маніпулювати! Що ж ваші лідери? А коли в чатах пишуть Стравінському, у нас же екопарк і вивозять піски з екопарку. Так а що каже Стравінський? Ми зробили меморандум з тими, хто вивозить піски з екопарку. Це інший власник хай вивозять. І коли Стравінський стоїть тут і домовляється з пісочними, так я хочу сказати до реальних громад, бо я реально поважаю дарничан і теж хочу, щоб БНО жили в екопарці. І дійсно у вас більшість тих людей, що прийшли без балаклав, реальна громада. Не за гроші, і реально хочуть жити в екопарці. Ми теж мешканці патріотики і ПНО теж хочемо жити в екопарку і хочемо знайти компроміс. І вже рік зверталися до Стравінського. А ти, Стравінський, ні, щоб сісти за стіл переговорів, ти сидиш, обсираєш людей на якихось голландських сайтах, що продалися палівадам по 100 квартир, 30 квартир. Херню якусь несеш. Я закликав сісти за переговори і вирішити спільно, бо ми теж дарничани. Так а що ти? Скажи про меморандум з пісочниками. Дійсно, громада екопарка. Він домовився з пісочниками і каже вам, піски хай вивозить власник. Він вас використає, гроші покладе в карман, а ми будемо ходити. До речі, хочу звернутися ще до хлопців Нацкорпуса, до політичної партії Нацкорпуса. До речі, в більшості є гарні дії в цій партії. Хлопці, за нами стоїть 13 тисяч сімей, які рік ходять на мітинги. Реально, не проплатили ні по 500 гривень, нічого. Ніякий палівода не, блядь, не платив гроші, а ходять за свої квартири. Хлопці, по чию сторону ви стоїте? Цього дядько Павлатою, який за що тут стоїть? Він тут не живе навіть. Хлопці з Нацкорпуса, молоді хлопці, можливо, хтось за то. Можливо, ви майбутнє наше. Подивіться проти що. Тут великі гроші, велика земля. А тут громада, дійсно, без квартир. І дивіться, за що тут стоять діти. Приїжджають хто з Білої Церкви, хто з Маріуполя, хто залишився з Донецька без квартир. Хлопці, дійсно так склалося, і за шахрая полівати, без забудови цієї території 40 тисяч людей залишиться без квартири.
Я від чистого серця звертаюся до реальної громади Сакаря. Екопарк Осакарки реальна, бо там десь 10 проплачених Аля Стравінський, який каже, нехай цей пісок вивозить, ми з ними меморандум заклали. Він отримає свої гроші, пообсирає Щербакова, Куземного, ще лохівок інвесторів. Заробить свої гроші, а вас використає. Використає Нацкорпус, лівий берег. Хлопці, Нацкорпус, лівий берег. Хлопці, Нацкорпус, лівий берег. Подивіться реально на людей, на дітей. І за що вони стоять? А подивіться, скільки тут стоїть. Подивіться на цього Стравінського. За що він стоїть? Увійдіть в наше становище. За що він робить? Рве паркан. Ламає. За що люди живуть в наметах? А за що він стоїть? Хлопці, подивіться на реальну громаду і підтримайте. Хлопці, можна заробити на інших місцях. Подивіться на нас, будь ласка. Не ламайте паркан, а дійсно реальна громада екопарка Сакарки. Подивіться, що робить Стравінський, що робить з пісочними мафією. І що він робить? І з ким виходить? Давайте вже знайдемо компроміс, бо так склалося, що дійсно, що край Поливода кинув 40-тисячну громаду, і дійсно людям, щоб отримати свої квартири на Евриці, на Патріотиці, без забудови цієї території, неможливо. Давайте сядемо з реальними активістами Аркади, з реальними дарничанами екопарку Осакарки за стіл переговорів з Кличком, новим забудовником, і зробимо реальний екопарк і реальну забудову. І не будемо слухати ваших лідерів. Я звертаюсь до екопарку Осакарки від імені 40-тисячної громади інвесторів банку Аркада. Реально, дарничани, екопарк, стіл переговорів, і хватить слухати цього брехливого, котрий вам каже, нехай ці піски вивезуть, у мене з ними меморандум, вони нам не заважають. Заробить свої гроші і піде, і вас кине, і попіариться. Я вам ще раз кажу, Нацкорпус, лідери Нацкорпусу, лідери лівого берега, тут народ за правду, за квартири. Не за $1000, як Стравінський, який заробить, а люди вклали все життя в житло. Поліція, МВС, люди вклали все життя в свої квартири. Зверніть увагу, хлопці, Нацкорпус, від імені дітей, від імені 40-тисячної громади, від імені реального бою, ми звертаємось до вас. Будь ласка, зверніть увагу, хлопці з Нацкорпуса, з лівого берега, де реальна громада, де реальні діти, де реальні вийшли за правду. Будь ласка, не ведіться на провокації і підтримайте реальну громаду, яких кинули, які реально живуть в наметах під КМДА 350 днів. І будь ласка, хлопці, до речі, Нацкорпус, в більшості справах нормальна громада, і нормальні там хлопці стоять. Підтримайте реальних людей, які реально прийшли сюди не за 300 гривень і не за $1000, як Стравинський, щоб заробити за піски і зідрати з Молчанової чи з когось, чи з Поліводи гроші. Хлопці з Нацкорпуса, хлопці з лівого берега, екопарка Сакарки, реальна громада. Зверніть увагу на справедливість і на справду. Дякую. Я знову звертаюся до громади екопарку Осакарки. Я бачу серед вас жінок, дітей, я бачу матерей. Ми такі ж самі жінки і матері. Не слухайте це чмо потлати, воно ж бреше в очі. Воно викривляє факти, написані в меморандумі. Наш меморандум є у вільному доступі. Кожен з вас
Кожна мама, кожна жінка може прочитати, що саме там написано. Зовсім не те, про що він бреше. От зовсім не те. Не будуть тут засипати озера. Тут має бути величезний парк, 400 гектарів, чистий, на яке буде виділено кошти з міста, з бюджету міста Києва, який буде будувати завдяки також нашого забудовника, який зобов'язується влаштувати тут чудову, гарну, красивинну набережну. Жінки, не слухайте його. Людина, яка б'є жінку, ніколи не захистить тварину, ніколи не захистить жодну з вас. Йому плювати на вас і ваших дітей. Він стоїть тут за гроші. За гроші ото там плює в мікрофон. Він проплачений, він діє в своїх інтересах. А ми стоїмо за майбутнє для своїх дітей. Бо нашим дітям нема де жити. У ваших дітей є дом. А в моєї дитини немає дому. То чим ваша дитина краще за мою? Чим? Моя дитина пізнала горе, вона бачила війну на Донбасі, вона бачила самоліти-істрибітелі, вона чула вибухи, вона бачила, як літали кулі. Ми барикадували окна, щоб не прилетіло нічого до нас додому. Моя дитина пройшла через пекло, і вона приїхала сюди і знову потрапила у інше пекло. Подивіться на мене і почуйте, як я, як мама, можу подивитися їй у вічі, прийти додому, подивитися у вічі дитині, у якої немає дому. Коли вона дивиться на мене і питає: мама, ну як там справи? Та як справи? Погано справи. Мама все на мітингах, а дому як не було, так і нема. Жінки, почуйте нас. У нас такі самі діти, як і ви. По двох ногах, а двох руках, з бушками, глазками. Такі самі кохані, красиві, любимі. І вони хочуть жити. І ми хочемо, щоб вони жили. А в них немає дому. Я бачу, ви стоїте там, смієтесь. Вам смішно. А мені не смішно зовсім. От зовсім не смішно. Ви прийшли і кинули нам ці пакети? Та у нас є пакети. Ми готові прибирати, але ми боїмося звідти відійти. Ми боїмося, щоб як тільки ми відійдемо, наші інвестори попадуть під загрозу втручання надкорпусу і руйнування парканів. Ми просто запугані. Ми отримуємо погрози в особисті повідомлення. Нам телефонують з погрозами. А чим я винна, чим я гірша за вас? Я чесно заробила ці гроші. Мене чоловік працював на двох роботах. Вдень інженер, вночі вантажник, щоб назбирати ті крохи. Він свої точні гроші переводив мені, поки жив там в окопах, в казармах. Щоб за ці гроші я збирала по кропиночки, те, що також відпрацьовувала. І щоб ми з дитиною тут економили на всьому, відкладали на перший внесок по кредиту. Потім він звільнився, працював на двох роботах, щоб гасити той кредит. І всі ми мріяли, що нарешті от ми будемо жити, як і ви по-людськи, у своїх будинках, у своїх домах. Ми вже втратили один будинок, свою квартиру, і не готові втрачати іншу. Тому що ми знаємо, що в цій країні нам життя не вистачить заробити на ще одну квартиру. От не вистачить життя. Моя дитина вже 7 років живе в гуртожитку. Уявляєте, скільки ще вона буде тут жити? А я хочу, щоб в неї була кімната, щоб вона не соромилася привезти до себе друзів, щоб вона не соромилася святкувати день народження вдома, щоб вона могла пригласити своїх подружок і пишалася тим, що вона киянка, живе у Києві, у своїй квартирі. А наразі ми всі цього не маємо. У нас немає дому, нам нікуди повернутися. І ми бачимо тільки сльози в очах дітей. Власних дітей, таких самих, як і у вас. І сьогодні ми тут стоїмо за права свої, за власні кошти, які ми вклали. Ми вклали 9 мільярдів гривень в розвиток економіки України. Ми сплатили всі податки, але ми залишилися в заручниках. В заручниках у колишнього президента банку Аркади, в заручниках у влади міста Києва. Ми залишилися на призволяще своєю бідою. І тільки завдяки того, що ми змогли згуртуватися, об'єднатися, влаштували мітинги і достучалися трохи до влади нашого міста, до влади країни.
І зараз у нас з'явилася надія. Надія на те, що нарешті нашим бідам прийде конець, що у нас буде дім, у наших дітей буде дах над головою. У нас з'явилася надія на світле майбутнє. І зараз ми знову можемо втратити все, просто все. І більшість із нас просто опустить руки, просто буде доживати так, як виходить. І усі будинки так і залишаться привидами. І ви будете жити поруч з тими привидами і дивитися в їх пусті очі. А ваші діти будуть гуляти серед недобудов. Невже це краще, ніж гарний квартал, житловий квартал зі школами, садочками, парками і озерами, де ми всі можемо бути щасливими сусідами, де вистачить місця і вам, і нам, і качечкам, і дятлам, і парку. Ми також хочемо гуляти, кататися на велосипедах, гуляти з дітьми, по гарні, красиві, доглянути території, а не серед цього сміття, яким завалена вже стільки років оця територія. І за стільки років екопарка Сокарки клав оці Стравинські, оці псевдолідери ваші, клали гроші по своїх кишенях і не посадили жодного дерева. За весь цей час вони тільки воювали з нами, за звичайними людьми. Що ви машете там головами? Смішно вам, жіночка? То яка ж ви жіночка? Чи є у вас діти? Мабуть, нема. Дай Боже, щоб вас не сталося отаке, як у нас. Нам геть зовсім не смішно. Ми опинилися в такій страшній ситуації, яку навіть вам не можу побажати, язик не повертається. Тому що знаю, що сити голодного ніколи не зрозуміє. Той, у кого є дах над головою, нікого ніколи не зрозуміє того, хто залишився сам на самі з бідою. Хто залишився і не може достукатися навіть до таких людей, як ми. Що говорити тоді про владу, якщо навіть свої тобі кидають ніж у спину? Навіть якщо свої перешкоджають твоїй надії на світле майбутнє? Ми втомилися, ми вже рік живемо в наметах, але нам нічого більше втрачати, крім свого життя. Тому ми не відступимо, тому що нам є за кого стояти. Ми стоїмо за своїх дітей, у яких немає дому. Немає дому, немає де жити, у нас страшенне горе, і нам нікуди відступати. Люди, які вже рік прожили в намет, будь-яку погоду, готові йти на і далі, вперед до мрії. Я бачу вашу табличку, так, екопарку. Так і я кажу, так, екопарку. Ми всі кажемо, так, екопарку. Екопарку, який буде розташований на величезній території. 400 гектарів екопарку. Це буде класно, здорово, гарно. І ми будемо там разом гуляти. Ми теж кажемо, так, екопарку. Так, екопарку, але поруч з нашими будинками. Ці будинки, які будуть тут будуватися, це наш актив. За рахунок цієї землі будуть добудовуватися наші оті будинки на правому лівому березі. Мусмобіль, будь ласка, ми вже втомилися. До цих людей вкрай важко достучатися. Вробіть, будь ласка, наповну нашу музику. Давайте влаштуємо тут справжнє, гучне, інвесторське протистояння. Гучно теплоходу добавте! По-моєму, чувак нас кине. Кораблі я з нею разом пів життя прожив, притулившись тілом до теплої землі. А тепер тут страшно, я розлюбив її злі сірі очі. Державі кораблі ми так хотіли, щоб ку колись тут рай, але зрозуміли, що нас просто кинули. Як лохів розвели за спинами, філософії зробили, злили нас.
щастя інших хто-небудь посеред ворон, які тебе клюють. А нас то просто тебе, як лохів росли за спинами. Свої тропели слили нас, де ми з тобою разом буде нас. Слили нас, то просто гинули, як лохів розвели за спинами. Тіла свої зробили, слили нас, де ми з тобою разом буде нас. Слили нас, то просто гинули, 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 гинули.
все живе у моїм серці єдине. Там вона, там моя Україна. За що я люблю країну мою? І дивно чути від знайомих людей, що цієї країни не потрібно тікати. Я не емігрант, я маю батьківщину, і я не боюся голос сказати. Я люблю Україну, яку народився, і хочу жити. Я люблю Україну, сильно люблю володу бути. Я люблю Україну, Дякую.
зростало потроху литовське князівство. З одного боку пани польські, з іншого боку орда московська. Прибігають татари, теж не дружити. Зажурилась Україна, що нічим прожити. Аж тут відчайдушні, як їжаки, люті підняли шаблі козаки. Поки батько Богдан не вступив у борню, задружився з царями з порог фігню. Та кров козацька, вона не для бунту. Побуш Кармелюк, Залізняк Хонда, за долю боролись простого народу. По козацькому роду нема переводу, не тільки в шаблях і гарматах сила. Пам'ятаймо, друзі, Петра Лумілу відкрив академію, щоб всіх навчати. Охі красиві там вчаться дівчата. А хто перший панує про білу, та Григорій Савич, Сковорода, Пушкін, Шелев, він говорити. А Іван Котляревський написав елеїду. Подивись наліво, подивись направо. Це моя земля, це моя держава. Історія в мені строката, є справа. Слава Україні, героям слава! Сторіччя 19-те, що ми бачимо в Україні? Кривбачина, Петербурзі, цар. Немає Січі, немає Гетьманщини. Аж тут народився великий кобзар. Заповів нам Тарас, як братам обійнятись і чужого навчитись, і свого не зурадись. Борітися, поборити, щоб та не стало. Кохайтеся, чорнобриві, та не з ким попало. Сілися до сказу імперські зарази, валуївські циркуляри і емські укази. В мову нашу летіли, мов кулі. Вбити хотіли, а ось вам долю. Марко Вовчок, Михайло Старицький, Кулак Артемовський, Нечуй Левицький, Крінченко, Степаник, Руданський, Гребінка, Франко, Коцюбинський і Леся Українка. Слово виховали як твердую крицю, лазням царевим ще й досі не спиться. 20-те сторіччя, аж ось тобі на, починається Перша світова війна. Стали всі проти всіх, тобою Україну імперії ділять між собою. Винниченко, Петлюра, Махно, Скоробецький сварились між себе і зраду шукали. Тим часом приперлась чума комуняцька. Веселі брати, часи настали. Що тут казати, є що згадати. Розстріляне відродження, червоний терор і ніжна подяка від старшого брата. Багатомільйонний Холодомор винесла пам'ять народна з пожару. Вирваний кимось історії жмут лицарів славних Холодного Яру і подвиг безсмертних героїв крут. Новий непомітно підкрався капець, Гітлер приперся, мать його так. Тоді в Харків'ян увірвався дербець. Придумали танк, всім танкам танк. Т-34, краса і жах, гнали аж на Берліну буханців. А на Волині і в карпатських лісах билися на два фронти повстанці. Одних прогнали, інші вийшли. Смерть не питає, на чиєму ти боці. Знов переможені, чи беремо ми Суми святий вечір в 46-м році. Ні корови, ні свині, тільки сталі без пісні. Це вже кінець історії? Ні. Якось прийшов українець Горбачов і народів тюрму розгонив. Ночу воля настала, воля жадана, воля омріяна, обітувана. Тільки зарано було ще радіти, бо не так чужі боші, як свої гниди. Летіли коктейлі, шина горіла, кривилась тирана. Свиняче рило, відрило рило, чорні безодні злітали в небо. Небесна сотня і знову зі сходу солдатиків соває. Кремлівський виродок закомплексований, то не вре України ні слава, ні воля. Завжди посміхатися нам буде доля, тому буде жито і синіє небо. Що буде далі, це залежить від тебе. Подивись наліво, подивись направо. Твоя земля, це твоя держава. Історія в мені строката, не справа. Слава Україні, героям слава! Yeah.
Дякую. Провокации здесь не будет. Здесь женщины, дети, антидушки, отброя. Я отвечаю за то, чтобы здесь никто... Секундочку. Я отвечаю за то, чтобы никто здесь не пострадал. Здесь никто не пострадает. Женщины типа вас устраивать провокацию, а потом прикрываться руками, которые вы ухватили. Секундочку. В чем вы вбачаете провокацию? Секундочку. В том, что вы сюда пришли. Сейчас могут подбежать сюда вооруженные люди. Які тільки ще там стоять. У нас є свої пакетики, печати на сторі. Дякую. Якщо ми хочемо зараз прибирати, ми зможемо купити пакети, але ми хочемо прибирати нормальну територію. Ми вас почули. А не там, де роблять заклад. Thank you.
ще тут. Ми інвестори Арканди, ми стоїмо тут. Нам подобається музика, робіть голосніше.
Друзі, сусідство, я вдячна кожному з вас. Щиро радію, що ми такі згуртовані. Я бачу тут Евріку, я бачу патріотику, я бачу ПНО, я бачу своїх земляків-переселенців. І я вдячна кожному з вас за те, що ви вже другий день поспіль підтримуєте нас і виходите на акції, які направлені на боротьбу за нашу спільну мрію. Я вдячна тим, хто сьогодні виступав. Вдячна Маші, вдячна її донечці Валерії за те, що вона вчора казала під офісом президента, за те, що вони сьогодні тут. Я вдячна Олі за його таку пламенну річ. Я вдячна кожному з вас за те, що ви кинули все і все півдня знову на пісках. Дякуємо всім вам, дякуємо кожному із вас. Саме в об'єднанні наша сила. І дуже класно, що ми тут всі три жінка, всі представники. Евріка, Патріотика, ПНО. Та ми ж найкраще. Ну невже нас хтось може перемогти? Вже так далеко ми зайшли разом, що нас ніщо вже не може зупинити на нашому шляху до мрії. Бути нам всім сусідами по-любому, іншому не бути. Тільки сусідами, разом, у трьох житках, всім нам бути з квартирами, нашим дітям мати дом. І нікому із нас, нашим родичам, ніколи в житті не опинитися в таких умовах. Хай все це скінчиться вже швидше. І будемо згадувати цю спільну боротьбу, як таке приключення, яке нас згартувало і загартувало. І дуже дякую поліції, яка нас охороняє. Хлопці, завдяки вам, нам сьогодні не було так страшно, як спочатку. Коли ми сюди йшли і бачили, як збираються озброєні літушки, було дуже-дуже страшно. Страшно нам, жінкам, до сліз просто. А от зараз ви закрили нас своїми спинами, і ми вдячні вам за те, що сьогодні все пройшло більш-менш мирно, що не було ніяких провокацій, не було бійки. Всі наші чоловіки були пошкоджені, здорові, що нашим дітям сьогодні нічого не загрожувало. Дякуємо вам, і ми дуже сподіваємось, що у майбутньому ви також будете на боці мирної громади. Громади інвесторів банку Аркади, людей, які опинилися в страшній халепі, і які вже рік борються за свою правду, людей, які вже рік живуть в наметах, людей, які на шляху до мрії зіткнулися зі страшенним злом і несправедливістю, але людей, у яких наразі є надія. Надія, що скоро завершаться крани, відновиться будівництво, і ми все про це забудемо, як про страшний. А потім будемо виходити гуляти на територію красивого парку, гарного і облаштованого, завдяки вашим діям і завдяки нашому меру і місту Києву, його керівництву, яке допоможе створити тут справжній, гарний, облаштований парк. І всі ми разом будемо тут гуляти і насолоджуватися чистою природою, гарною, прибраною. Дякуємо усім, хто сьогодні з нами. В об'єднанні наша сила! В об'єднанні наша сила!
за такий мощний звуковий фронт, яким ви сьогодні так вдало керували. Дякуємо вам, що ви прислухалися до всіх наших прохань. Вже другий день поспіль ви на нашому боці відстояли, відвоювали наше право разом з нами. Я дуже вам вдячна. Без вас ми сьогодні не впоралися. Дякую, хлопці. Валер. Інвестори, сьогодні нас корпус планував валити забор. Ми відстояли, як мінімум, це. Ми продемонстрували реальну громаду, яка реально бореться за свої квартири. І хочу ще раз звернутися до інвесторів банку «Аркада». Всім відомо, що наша громада в районі 40 тисяч людей. Тільки на сьогодні було в раз 5 більше за нацкорпуса. За 50 реальних приблизно людей екопарку. Нас було сьогодні приблизно 500. Де інша частина 39 тисяч інвесторів банку «Аркада» з сім'ями? Чому тільки 500 людей ходять відстоювати права 40-тисячної громади? Чому одні ті ж люди ходять на мітинги по 500 тисяч чоловік? Де інші 39 тисяч? Увага! Зараз ми на вирішальному шляху, вирішальна точка. Об'єднуємося всі і виходимо всі відстоювати свої, виключно свої інтереси. В об'єднанні наша сила. Долучайтеся! Тимон, іди сюди! Сьогодні 500 чоловік ходять. Всі остальні... Ну, давайте не дашь, так. Ещё 20 минут. Зума. Не можете
Здравствуйте. Давайте соберемся. That's the sound of the police. That's the sound of the police. That's the sound of the police. Алло. Что было? Не останавливай. И экопарк и стройка, так как положено, как по проекту. А, это все инвесторы, я так смотрю, эти знамена. Да. А это офис продажный, да? Ну, и что, они заморозили стройку? Не даю стройку. Приветик, Кира. Я тебе уже 100 раз сказала приветик, да? И вчера, и сегодня. Мы и застроим. Блин, извини. Что все здесь будет стройка. Все. Поэтому показываем. Да, Лучка, да. Идемте. Я так понял, городские власти заблокировали стройку, потому что экопарк. Если бы экопарк. Да, активисты, которые прикрываются силой, нанимают нацкорпус, бойцов с оружием. Да, они пришли, 10 человек, якобы женщины там держали плакатики, а все остальные 100 человек в балаклавах стояли, что это активисты, нацкорпус, бандюки пригнали сюда своих. Ага. Ага. Они говорят, что они активисты экопарка, на самом деле они там такие уголовники, можете почитать про этот экопарк и нас корпус. Обалдеть. Так, а есть кто-то с этого банка, представители какие-то? Ну, все тут инвесторы. Не, ну я имею в виду руководство. Руководства нет. А, уже и банк? Ну да, вы представляете, какие там люди, что они... банк положили с 25-летней историей. Дали, давай сюда. Нет. Ты туда несешь, Надя? Я хотела бы сослужить. Спасибо. Вторичка, сигарова, ну, стоит недорого. А кто поедет в право собственности от 50? Фоткаемся, давай. Кто есть. Давай. Андрюха, вставай, давай. Завершать или вести? Все, завершай. И это. И мы